Відкрити барбершоп в середмісті Хмельницького восени цього року вирішили хмельничани Максим Вознюк та Олександр Самчук. Максим – професійний майстер, що кілька років займається чоловічими стрижками, через це захотів мати власну справу. Під час війни, в принципі, ризиків дуже багато є, але чекати нема чого. Ми ж всі люди, ми живемо. І зараз, можна сказати, живемо одним днем. Його колега Олександр професію чоловічого перукаря лише починає опановувати. Вирішив спробувати за порадою Максима, з яким товаришував. На власний бізнес, який зміг зараз вкластись, заробив до війни, працюючи в Польщі. Розвивати барбершоп, кажуть хлопці, довелося з нуля. Капітальний ремонт приміщення, закупівля обладнання, просування в соціальних мережах. Це дуже великий був скачок цін. Тобто ми на протязі там 3 тижнів робили ремонт і 3 рази їздили за такими матеріалами, і 3 рази різна ціна, і кожен раз вона постійно збільшувалась. Зараз найбільша проблема, з якою стикаються, проблеми з електропостачанням, бо чоловіча стрижка потребує роботи електроприладів. Крім того, це зовнішня реклама та робота з клієнтами в соцмережах. Воркаут-школу відкрив наприкінці листопада Артем Яринич. Артем сам професійно займається спортом ще зі школи. Зараз набирає групи, зокрема дітей, для індивідуальних занять із вуличної гімнастики та загальної спортивної підготовки. Ми маємо жити далі. Це перш за все. І що саме головне, ми маємо вчити молодь, щоб вона фізично підтримувала себе, це саме головне. Діти, вони росли здорові, спортивні. Артем та інші тренери проводять безкоштовні заняття для вимушених переселенців. До відключення електрики, каже, готовий, за потреби закупить дизель-генератор. Від початку повномасштабного вторгнення Росії 6 тисяч осіб на Хмельниччині започаткували власну справу, розповідає начальниця управління Державної податкової служби Оксана Дмитрієва. Взагалі на обліку ДПС Хмельницький області перебуває на сьогодні в нас 90 тисяч платників податків. З них 59 – це суб'єкти підприємницької діяльності, фізичні особи-підприємці. З них 45 тисяч – це платники єдиного податку. За її словами, завдяки платникам податків за 2022 рік до місцевих бюджетів надійшло 10 мільярдів гривень, що на 2,1 мільярда більше, ніж у минулому році. Загалом під час воєнного стану бізнес має працювати та розвиватись, бо податками, що йдуть до бюджету, підприємці підтримують перш за все Збройні сили України, розповідає телефоном докторка економічних наук Раїса Квасницька. Нам потрібно те, щоб люди мали все ж таки в тих містах, в тих місцевостях, де більш-менш спокійно могли працювати, жити, отримувати харчування, тобто ходити в магазини, в лікарні, отримувати ліки. Звичайно, для цього потрібно, щоб це забезпечилося, потрібен бізнес. Хмельниччина, каже Раїса Квасницька, як тиловий регіон, наразі є досить сприятливою для ведення бізнесу. Діана Колесник, Віктор Кривий, Іван Мовчан, Світлана Крентовська. Суспільне новини, Хмельниччина.